Всім привіт! Це знову я, Анастасія. Всіх з Днем Святого Валентина. Ви на каналі Арія, мій французький бульдог. І сьогодні я вам хочу показати, як зробити валентинку. Отака в мене вийшла чудова валентинка. Обов'язково повторіть і подаруйте своїм близьким. Підписуйтесь, ставте лайк і чекайте від нас нових відео. Всім пока!